кожної людини є своя книжкова полиця, на якій вона тримає твори, що любить найбільше. Або такий, з якими зараз працює, або такий, який радить прочитати. Є така полиця і в мене. На ній зібрані книжки різних епох, жанрів і стилів, але всіх їх об'єднує одне. Вони, кожна по-своєму, розкривають українську душу. Можливо, хоча б одна книжка з моєї полиці захопить вас настільки, що ви захочете її прочитати. Отже, я запрошую вас до літературних пригод. Вітаю вас! Ось я стою перед цією книжковою полицею і думаю, про яку книжку вам сьогодні розповісти. Їх тут дуже багато, тому я пропоную такий метод. Я заплющую очі, да, і починаю шукати. Да, і ось шукаю рукою, доки не знайду першу ліпшу книжку. Що ми бачимо? О, пам'ятки літератури давньої Русі. Відкриваємо зміст. А, дуже цікава річ. Повість про Кіра Премудрого. Я пропоную почитати цю корисну історію. Повість про Акіра Премудрого. Але я потрапив в ще більшу пастку. Тому що як зацікавити нашого сучасного читача нашої суперінформаційної цивілізації твором, який був написаний у 12 столітті. Але що робити? Якщо вже я назвався пиріжком, то треба полізати у рота. Будемо читати. Але перш ніж ми це зробимо, уявімо собі дієві особи. Тільки виглядатимуть вони не так, як виглядали люди у 12 столітті, а як наші сусіди, добре знайомі нам люди. Отже, в творі діють Акір Премудрий, він радник, Синагріб, цар Адорів, от той самий Акір є його радником, і Анадан, племінник нашого Акіру. А також там ще діють інші царі і деякі другорядні персонажі. Ви можете мене запитати, чому у наших героїв такі дивні імена? А річ тим, що історія ця була написана у 7 столітті до нашої ери в Асирії. І тільки за часів середньовіччя її було перекладено старослав'янською мовою. Подібна ж історія є у грузин, у вірмен, арабів, євреїв. Отже, перед нами типова східна притча, яка придатна на всі часи. Отже, послухаємо, про що нам розкаже Акір. У часи Синагріпа, царя Адорів Інелівської землі, був я, Акір, у нього радником. Я був дуже багатим і дружину мав, але було об'явлено мені від Бога, що не матиму дітей. І благав я Бога про сина, але Бог мені сказав, щоб я взяв свого племінника Анадана замість сина. Я взяв його і виростив у розкошах і навчив усякій премудрості. А чому Акір так зробив? А тому, що він хотів, щоб Анадан став царським радником. А для того треба було вивчити, як працює царська адміністрація. Як заходити, виходити, як готувати документи, кому плечико поцілувати, а кому, можливо, і пінділь виписати. І цар пообіцяв, що саме Анадан і буде таким радником. І наш Акір навчає свого племінника і дає йому корисні поради. Усяку пораду уважно вислуховую до кінця свого життя.
і нікому ніколи не сповідай про те, що почув або побачив у домі царя. Не спокушайся на красу жінки, сторонися блудниці. Схили очі свої додолу, а голосу не підвищуй. Сину мій, краще з розумними каміння носити, ніж з дурними вино пити. Перед розумним не роби дурниць, а перед дурним не розкривай свого розуму. Не будь занадто солодким, бо з'їдять тебе, але не будь занадто гірким, щоб не відштовхнути друга свого. Протоптуй шлях для синів і дочок своїх. І пам'ятай, що бідних і багатих судять по-різному. Не йди в дорогу з тим, хто не слухає порад, і з обманщиком не сідай за стіл. Коли комусь щастить, не заздри йому, а коли він в біді, не радій. Перш ніж сказати щось, думай. Скільки можеш терпіти, терпи, а грубого слова не кажи. З тим, хто сильніше тебе, не сварись. Не пролий крові невинного. Будь суддею праведним. Відкривай уста свої лише для доброго слова. Не бери хабарів. Сину мій, пробував я і гірке, і кисле, але ніщо не може порівнятися з бідністю. Якщо сидиш в колі знайомих, не дай їм дізнатися про бідність твою, бо ніхто не прислухається до слів твоїх. Люби дружину свою всією душею, бо вона мати твоїх дітей і услада твого життя. Краще послухати п'яного мудреця, ніж тверезого дурня. Краще друг, що живе біля тебе, ніж родич, що живе далеко. Краще померти у славі, ніж жити у злиднях. Краще зношений одяг, але твій, ніж шовковий, але якого ти не маєш. Напившись вина, не говори зайвого. Якщо чоловік від бідності вкраде, прости його, бо це бідність його принудила. І пам'ятай, сину, якщо не маєш ти чогось, не плач і не горюй. Яка користь від сліз? Як бачимо, поради цілком корисні. Але так буває в житті, що навіть наймудріша людина не може навчити мудрості своїх ближніх. Так і сталося. Тому що племінник Акіра Анадан зовсім не слідував цим корисним порадам, а намагався зробити все можливе, щоб захопити владу, дістати гроші і розкошувати в цьому житті. І що ж він зробив? А він підробив листи, досконало замітувавши почерк Акіра, він надіслав послання ворогам Сенагріпа, царю персів і єгипетському царю фараону. І з цих листів випливало, що начебто, Акір такий підступний, що намагається зробити так, щоб землі Сенагріпа з часу відійшли ворогам. Ну, зрозуміло, що ці листи врешті-решт потрапили до рук царя. Більше того, племінник написав ще одного листа. Тепер від імені самого Акіра і надіслав цього листа Сенагріпу. В цьому листі йшлося про те, що Акір збирає військо, начебто, для того, щоб показати його послу фараона. Але лист був складений в такий спосіб, що Сенагріп подумав, що Акір зрадник. Цар поїхав туди, де було військо, побачив своїх воїнів, переконався у підступних замислах Акіра і захотів його стратити. Акір прийняв вирок, але єдине, про що він просив, це про те, щоб його стратили у нього вдома. Цар погодився, але була ще одна обставина, яка врятувала Акіру життя. Ось як він про це пише у своїй повісті.
Стратити ж мене мусив муж, з яким давно пов'язувала нас дружба, якого я колись врятував від страти, довівши його невинуватість. І просив я жалитись наді мною. І друг мій погодився, взяв мій одяг і вдягнув у нього іншого, засудженого на смерть чоловіка, Арапара. І страчено було Арапара, а всі думали, що то я. І багато людей горювали зі мною. Акір заховався у підпіллі. Він буквально перебував під землею. А Надан став радником. Він розкошував, катував своїх рабів, влаштовував бенкети і навіть залицявся до дружини Акіра. Але настав той момент, коли йому довелося відповідати за свої погані вчинки. Як ви думаєте, хто скористався з цієї ситуації? Звичайно, вороги держави. Фараон, дізнавшись, що в радниках царя Сінагріпа така нікчемна людина, надіслав Сінагріпу листа, в якому йшлося про те, що фараон запрошує до себе оцього мудреця, аби той розв'язав деякі загадки і побудував палац між небом і землею. Якщо цей мудрець зможе виконати це непросте завдання, то фараон обіцяв нагородити його трирічними здобутками. Тобто всіми здобутками, які його держава заробила за 3 роки. Але якщо цей мудрець не зможе виконати це завдання, то за це мав заплатити Сінагріп. Це було велике приниження для Сінагріпа, і він не міг відмовитися. Але Анадан розумів, що таке надскладне завдання він виконати не може. І кудись зник. І ось тут Акір відчув, що це був момент для того, щоб вийти із підпілля і спробувати відновити свою репутацію. Акір прибув до фараона добре підготовленим. По-перше, він передягнувся конюхом. По-друге, він взяв з собою 2 натренованих орлиць. До ніг цих орлиць були прив'язані мотузки, і до цих мотузок ще була прив'язана така клітка, в якій сидів хлопчик. Уявіть собі, він з'являється перед фараоном. Фараон роздратований з того приводу, що перед ним стоїть якийсь конюх, починає задавати загадки. Він каже: добре, ось я вийшов, і в мене золотий одяг, а навколо мене ходять люди, і в них різнокольорові шати. Що це означає? Акір швидко здогадався і сказав, що фараон, ти сонце, а оці це такі планети, це твої придворні навколо тебе. Здивований такою мудрістю, фараон задавав ще і ще загадки, але Акір їх легко розгадував. І врешті-решт вони дійшли до будівництва цього палацу. Акір віддав наказ орлицям піднестися у повітря. І ось ці орлиці, і ця клітка, і цей хлопець. І хлопець починає кричати: давайте сюди, пісок, будемо будувати палац. Але, звичайно, люди фараона не могли донести цей пісок і ці різні матеріали на таку висоту і не могли побудувати цей палац. І фараон вимушений був визнати свою поразку. І Акір отримав 3-річний дохід єгипетської держави і переможцем повернувся до Сінагріпа. Сінагріп зрадів побачити свого рада. І ось перед нами остання сцена.
Цар каже: «Я хочу дати тобі в нагороду все, що ти хочеш». На що Атір відповів: «Мені не треба золота, не треба посад. Віддай мені, будь ласка, Анадана». Ось як Атір розповідає про цей випадок в своїй повісті. І це фінал нашої історії. Анадан просив пробачення, обіцяв виправитись і виконувати найчорнішу роботу. Але я не повірив йому, відповідаючи притчами, бо усе, чому я його навчив, він обернув проти мене. І тоді надувся Анадан, немов глечик, і луснув. Адже до того, хто творить добро, прийде добро, а той, хто копає іншому яму, сам у неї впаде. Мораль цієї історії очевидна. Ось що чекає на тих, хто шукає багатства і влади шляхами неправедними. Повість про Акіра Премудрого сьогодні актуальна як ніколи. Вона розповідає нам про те, що мудреці не можуть навчити мудрості ближніх, а царі оточують себе нікчемами, а розумні люди вимушені перевдягатися конюхами і розгадувати загадки фараонів. Читайте середньовічну літературу, бо в ній міститься чимало корисного.